Отож, освіта як зброя впливу Росії в Європі. На попередніх лекціях від Ukrainian International Strategy Center я розповідала про те, що як Росія впливає на на громадську думку в Європі, на політичні партії, зокрема через гроші, через різні структури. Через підтримку політичних партій, створення і будь-яких інших рухів, фінансування маргіналізованих рухів, також про вплив релігії. І ви знаєте, в цьому всьому мене дуже цікавила тема освіти, тому що вплив Росії на освіту насправді дуже великий. І мова йде про те, що в європейських університетах насправді, і не лише в європейських, але оскільки ми говоримо сьогодні про Європу, дуже багато агентів Кремля, тобто це справді не корисних ідіотів, хоча вони теж є, а реально завербовані шпигуни. І це історія не лише сучасності, так, це історія, яка була в Радянському Союзі, і вона дуже добре працювала під час Холодної війни, і це продовжується далі. Змінюються якісь змінюються методи, але працюють також і старі. Тому, наприклад, коли я спілкувалася зі своїми друзями, які навчаються в університетах Європи, вони неодноразово розповідали історії про якихось дослідників, росіян або там викладачів, яким вже, скажімо так, може бути там 40 плюс, 50 плюс, швидше за все 50 плюс, а то й більше, які вже дуже давно там працюють, просувають російську мову, російську культуру, ті ж самі легендарні російські студії, і вони продовжують працювати, і зараз на них теж ніхто особливо не звертає уваги, вони мають певний вплив. І цей вплив він пов'язаний із тим, що вони працювали вже десятиліттями, нарощували його і мають багато так само контактів в різних європейських університетах. Отож, якщо говорити про те, як Росія впливає на освіту і науку в Європі, то я думаю, що варто розпочати з того і сказати, що вже з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну всі зарухалися установи, міжнародні структури, в тому числі освітні і наукові, і припинили співпрацю з Росією. Тобто, де-факто більшість це зробили. Як, наприклад, там Європейська комісія 8 квітня 2022 року оголосила про припинення всіх грантових угод і подальших виплат російським державним установам в рамках програм «Горизонт 2020», «Horizon Europe» and «Euratom» і «Erasmus+». Крім того, російські державні установи були виключені з участі в нових проєктах і було призупинено виплати вже за існуючими контрактами. Але також певні проекти все одно збереглися, і вони продовжують працювати. Про це я розповім трошки пізніше. Крім того, російські державні установи були виключені з участі в нових проєктах і призупинено виплати за вже існуючими контрактами. Але індивідуальні російські студенти і науковці можуть продовжувати участь в певних програмах, таких як Марія Скадовська Curie Action, за умови, звичайно, ретельної перевірки на відповідність санкційним спискам. Якщо ж говорити про припинення співпраці, то, наприклад, університет Барселони до 2022 року координував програми обміну Erasmus Mundus, Erasmus Mundus, Erasmus Plus, які включали російські університети. Однак після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну участь російських державних установ в цих програмах була припинена. Німецька служба академічних обмінів, про яку ви, мабуть, знаєте або чули, вона достатньо відома, в 2022 році також призупинила фінансування програм обміну з Росією. Скажімо так, більшість університетів європейських, вони припинили співпрацю.
Це і про університети в Німеччині, про Данії, Фінляндії, Литві, Латвії, Естонії і інших країнах. Наприклад, припинення співпраці не завжди означає те, що ця співпраця припинена на інших рівнях, не інституційних. Приміром, в Норвегії жоден з норвезьких університетів не веде офіційної інституційної співпраці з Росією після 2022 року, але індивідуальні дослідницькі контракти, наприклад, в критичних сферах, це екологія, ядерна безпека, Арктика, можуть зберігатися в обмеженому вигляді, але вони зберігаються і там працюють як і норвезькі дослідники, так і російські. Якщо ж говорити також про припинення цієї співпраці, то загальна така велика Європейська університетська асоціація в березні 2022 року призупинила членство 12 російських університетів, теж через підтримку війни в Україні. І якщо говорити про ці всі процеси, які пов'язані з тим, що світ спочатку повномасштабного вторгнення відреагував на це на різних фронтах, і в тому числі на освітньому, тому що це дуже велике, потужне поле, з яким Росія завжди працювала, поширюючи свою пропаганду, наративи, просуваючи свою національну ідею. І російські студії або інші студії, центри російські, які працювали при багатьох європейських університетах, і не тільки європейських, звичайно, що є рупорами Кремля, і тому я хочу трошки більше на цьому зупинитися і розповісти, як же ж працюють сьогодні російські студії в світі, як російські студії трансформуються, і хто такі дослідники, насправді, радіонологи, який вони мають сьогодні вплив. Якщо ж говорити про співвідношення російських і українських студій у світі, то, наприклад, сьогодні в світі у нас не так багато наших студій, лише 91 осередок, 73 студії – це на базі регіональних, 5 осередків кримсько-татарських студій. Але окремих кафедр при цьому 30. Тобто мова йде про весь світ, стільки в нас осередків. Це дослідження Українського інституту в 2022 році. І зараз дуже багато в Україні говорять, є спеціальна також програма президента, і не лише, про те, щоб збільшувати кількість українських студій у світі, відкривати нові кафедри, але, як зазначають ті, хто працює з цією темою, основною великою проблемою залишається недофінансування і також малий інтерес до українських студій. Тобто навіть де вони є, все одно, на жаль, є недобори, і все ще люди, ті, хто студенти, вони не цікавляться цим і не хочуть вивчати, як би це сумно не звучало, українські студії. Але, звичайно, це все змінюється, і сподіваємося, що ці події вони вплинуть на цей процес. Що ж до російських студій, насправді, на яких я зупинюся детально, і чому я вирішила порівняти, скільки українських студій і російських. Точної цифри про те, скільки російських студій у Європі та у світі загалом немає. Тому що практично в кожному університеті є російські студії, і навіть не одні. Тобто може бути Russian Studies, може бути Russian History, да? Може бути там дуже багато, можуть бути російські студії і студії Центрально-Східної Європи. Насправді назв так багато, і це, вони включають і бакалаврат, і магістратуру, і PhD. І, наприклад, у Великій Британії щонайменше 16 університетів мають такі російськомовні або російські студії. Тобто 16 університетів. І якщо в кожному університеті може бути там по 2 чи по 3 студії, а їх більше, то ви можете уявити масштаб. Є програми в Амстердамі, в Гронінгені в Нідерландах. А от, наприклад, в рамках міжнародних університетських партнерств в Німеччині до 2022 року було 970 партнерств з 214 університетами в Німеччині і 279 установами-партнерами в Росії. Мова йде про 246 вищих навчальних закладів,
і 33 неуніверситетські установи. Також офіційно міжнародні університетські партнерства, вони, зараз Німеччина не співпрацює з Росією, але по факту російські студії в тому чи іншому форматі, вони теж продовжують свою роботу. Якщо говорити про просування таких студій чи певних російських центрів, це все відбувається через такі організації, як Розспівробітництво і фонд «Русский мир». І, в принципі, я вже про це розповідала на попередніх лекціях, але зараз теж про це згадаю, що «Русский мир» взагалі був заснований у 2007 році ще Путіним. Розспівробітництво – це теж урядова організація, і розспівробітництво російська урядова організація зараз теж має санкції, ЄС наклав на них санкції. Але попри те, оскільки розспівробітництво, фонд «Русский мир», насправді більше цих організацій, але я скажу про дві найвідоміші, вони продовжують фінансувати різні просвітницькі проекти, мовні курси, культурні заходи по всій Європі. В тому числі вони продовжують фінансувати російські центри. Російські центри, часто російські студії створюються або існували на базі російських центрів чи разом з російськими центрами. І вони, підтримувані фондом «Русский мир», вони діяли в європейських університетах, там в Болгарії, в Румунії, в Сербії продовжує діяти. В Угорщині також в деяких університетах продовжує. В Австрії, в Любліні, в Польщі, в Нідерландах, в Гронінгені, в Валенсії, Іспанії. І зараз точно відомо, що свою роботу продовжують центри в університетах дружніх для Росії країн, це в Сербії і в Угорщині, але про деякі насправді інформації немає, тобто немає якихось офіційних заяв, а може бути, що такі центри припинили свою діяльність, але по факту вони не припинили, а просто її реорганізували. Як, наприклад, сталося у Нідерландах, у Гронінгені. Тобто після повномасштабного вторгнення Росії в Україну більшість університетів припинили діяльність, але в Гронінгені центр російських студій був трансформований в Гронінгський інститут Центральної східноєвропейських студій. Тобто вони фактично змінили назву. Сьогодні вони говорять, що вони там зосереджуються вже на дослідженнях Центральної Східної Європи, проводять заходи навіть спрямовані на підтримку України і засудження російської агресії. Тобто, вони змінили свою риторику, однак люди, які там працювали, вони нікуди не зникли, це раз. А друге, якщо, наприклад, проаналізувати деякі їхні заходи, один з таких був наприкінці 2024 року, де вони говорили, наскільки складна ситуація в світі і так далі, вони запрошували правих нідерландських політиків і дискутували, тобто, цих політиків, яких підозрюють в підтримці Росії. З однієї сторони, можна говорити про те, що є така академічна свобода, яка дуже важлива, щоб запрошували різних політиків, незалежно від їхніх поглядів. Однак ми розуміємо, коли ці політики, партії чи організації мають зв'язок з Росією, то точно вони матимуть вплив, і нічого так просто не буває. Якщо ж говорити про тих, хто досліджує, хто працює на російських студіях, хто досліджує російську мову, чи радянологію, або як совєтологію, то хто вони є насправді? Чи можна їх вважати шпигунами? Чи вони просто корисні ідіоти. І тут я посилаюсь на цікаву статтю, колонку для видання New Western Europe від дослідника сучасної історії Центральної і Східної Європи з університету Сент-Ендрюс, Шотландії, Томаша Камусела. Отож, треба розуміти, що всі ці науковці, які працювали з темою з Радянського Союзу і його вже спадщини. В основному, коли ці студії закрились або вони стали не такими актуальними після розпаду Радянського Союзу, перекваліфікувалися і почали працювати з темою Центральної Східної Європи. Але
По факту, більшість з них спрацювала і робила акцент на історію і культуру Росії. А всі інші народи, всі інші країни, які були в складі Радянського Союзу, вони не розглядались. І вони всі несвідомо чи свідомо потрапили в професійну чи емоційну залежність від Росії і її інституцій, якими б жахливими чи антигуманними не був Кремль у своїх вчинках і рішеннях. І да, за оперативною термінологією радянського КДБ науковці стали московськими корисними ідіотами. Якщо ж говорити детальніше, хто такі ці радіонологи і чому це важливо, це дослідники, які спеціалізуються на вивченні Радянського Союзу, тобто його політики, ідеології, економіки, культури, військових структур, зовнішньої політики. І цей термін поширювався особливо після Другої світової війни на Заході, особливо в США і Великій Британії, оскільки тоді Радянський Союз розглядали як ключовий геополітичний і ключового геополітичного гравця. І проблемою радіонологів була обмежена зосередженість на російській мові і культурі, як я вже згадувала теж, поряд з соціальними відносинами і політикою, які проводяться серед і етнічними, тобто слов'яномовними, і православними, скажімо так, росіянами. І ця тенденція була вказана в самій назві першого в історії провідного дослідницького центру галузі, який був створений при Колумбійському університеті, мав назву Російський інститут, і ще в 1946 році в Нью-Йорку. Метою дослідження радіонологів було допомогти Сполученим Штатам, НАТО і їхнім союзникам по всьому світу стримання Радянського Союзу, насправді, країн Радянського блоку і інших комуністичних країн. І ці дослідники інвестували в елітарну російську мову і ігнорували неросійські мови, інші культури в Радянському Союзі, також ігнорували факти геноциду, який відбувався в Радянському Союзі, зокрема щодо українців. І це породило серйозну академічну сліпоту. Тому що, як згадує Томаш Камусела, жоден сертифікований радіонолог не написав монографії чи навіть жодної журнальної статті про неминучий крах комунізму і Радянського Союзу. А вже після його розпаду, звичайно, намагалися зберегти предмет дослідження будь-якими способами. І, звичайно, що ця академічна сліпота і такий обмежений погляд на Радянський Союз, таке підігравання Росії, цікавість до Росії і її культури, було пов'язано із тим, що вони не мали там доступу до архівів якихось там в Росії, вони мали доступ тільки до того, що дозволяла Росія, що дозволяв Радянський Союз, якщо ми говоримо що дозволяло КДБ. І, звичайно, що їхній погляд у зв'язку із цим був обмежений. Щось зависає? Чи мене добре чути, бо в мене щось зависає? І що ж сталося з цими дослідниками і де вони перебувають зараз? Справді, більшість існуючих або створених цих інститутів радянських чи комуністичних досліджень змінили свої назви. І вони стали як я вже згадувала, центрами досліджень Центральної і Східної Європи. Наприклад, в університеті Сент-Ендрюс розташований Центр досліджень Росії, Радянського Союзу, Центральної і Східної Європи. В університеті Глазго знаходиться Центр досліджень Росії, Центральної і Східної Європи. А в Абердинському університеті є Центр історії Росії, Східної Європи. Так. Деякі з них змінили, переосмислили свої назви і стали використовувати в своїх назвах Євразію. Наприклад, у 2010 році Американська асоціація сприяння слов'янським дослідженням змінила назву на Асоціацію слов'янських, східноєвропейських і євразійських досліджень.
Також Центр російських східноєвропейських досліджень Бірмінгемського університету став центром європейських і євразійських досліджень. Тобто можна зробити висновок, що по факту для того, щоб продовжувати свою діяльність, вони вирішили розширити фокус, але оцього такого підходу деколонізаційного вони не використовували. І лише зараз говорять про те, щоб його більше використовувати, і в першу чергу Росію розглядати як імперію, і імперські її амбіції, як метрополію, а всі інші країни, які були в складі Радянського Союзу, як колонії. І ці різні ребрендингові інститути, вони фактично продовжували зосереджуватися на російській мові і культурі, як на основній. І найсумніше те, що під час своєї роботи вони почали вступати в такі партнерства з одноіменним фондом Росії, про який я згадувала, і вони зараз вже звертають більше уваги так на деколонізацію, але багато з них продовжує захоплюватися Росією, і багато в кого склалося таке, і продовжують просувати цей наратив, що це така альтернатива Заходу, і що це дуже потужний гравець, і до нього потрібно прислухатися. Російські шпигуни в освітніх закладах Європи і вербування іноземців через російські університети. Це насправді дуже цікава тема, тому що, як я вже згадувала на початку, що університети справді стали таким джерелом для роботи ФСБ в Росії, і тому дуже часто можуть вербувати студентів, але російські студенти, які їдуть в інші країни, вони також можуть бути вже завербованими шпигунами і продовжувати свою там діяльність. Якщо ж говорити про те, як це відбувається, то потрібно згадати, що це, по-перше, вербування через освіту, це такі м'які непомітні методи. І оці всі російські студії, центри, установи, підтримка іноземних студентів в Росії, державна підтримка російських студентів, які навчаються за кордоном, це все майданчики, це все можливості для того, щоб вербувати нових шпигунів. ФСБ вербує студентів в закордонних європейських університетах, і вони поєднують, наприклад, офіційні стипендії, просвітницькі програми, студентські обміни. Посольства Росії пропонують іноземним студентам безкоштовні місця в російських університетах. Це досі є така можливість, повне навчання плюс стипендія, через офіційні сайти і не тільки. Програми супроводжуються м'якою пропагандою і обіцянками кар'єри в Кремлі. А також може відбуватися збір персональних даних для подальшого тиску чи залучення до співпраці. Як ми, думаю, ні для кого не секрет, які методи ФСБ використовує у своїй діяльності. Це гроші, це погрози, це тиск, це якісь маніпуляція щодо, можна буде загравання з поглядами, з певними настроями людини і так далі. Крім того, Росія використовує підставні фірми, які начебто займаються бізнес і академічними проектами. Такі університетські гуртки і діаспорні клуби стають таємними комунікаційними майданчиками для виявлення і залучення агентів з числа студентів і молодих викладачів. Отож, кого ви бачите тут на фото? Насправді тут пише, але чи знаєте ви про цю кембриджську п'ятірку? Можете написати в чаті. Так. Отож, ніхто не пише про кембриджську п'ятірку. Зараз я тоді розповім.
На фото знаменита Кембриджська п'ятірка. Хто ж ці люди? Це студенти високого рівня в одному з найвідоміших, найпотужніших університетів, Кембриджському університеті. На фото Гай Берджес, Ентоні Блант, Дональд Маклін, Гарольд Адріан Кім, Філбі і Джон Кернкрос. І ця Кембриджська п'ятірка брала участь в радянській шпигунській діяльності. 1930-ті роки, за 9 років до Другої світової. НКВД вербує студентів з Кембриджу, саме їх. Вони проникають в ключові підрозділи британської розвідки, такі як М-15, М-16, передають розвідувальні дані Радянському Союзу. Їхні дії скомпрометували британську розвідку і призвели до розкриття таємниць Манхеттенського проекту. Манхеттенський проект – це кодова назва розробка ядерної зброї у Сполучених Штатах. Фактично, їхня діяльність, дехто вважає, що їхня діяльність змінила хід війни, і це також сформувало післявоєнну геополітику. Кожен із них мав дуже різні посади і по-різному був завербований і працював на Радянський Союз. Дехто взагалі був подвійним шпигуном. Вони працювали в посольствах, дехто був журналістом, так, і з усіх сторін збирали цю інформацію, і дуже довго, насправді, їх не підозрювали. Але така історія, що в такому потужному університеті і можуть завербувати, створити таку п'ятірку, вона свідчить про те, наскільки потужними, наскільки професійними були методи тоді НКВД по вербуванню шпигунів і по розвитку шпигунської мережі. І вони надалі лише вдосконалювали свою діяльність. І зараз тому не дивно, що ФСБ продовжує зараз також ці всі процеси вербування. І я думаю, що дуже багато історій ми ще не знаємо, і ми можемо дізнатися згодом. Ну, наприклад, як про Кембриджську п'ятірку. Методи впливу, які здійснює Росія, російські спецслужби. Наприклад, згідно з статтею Financial Times, навесні 2024 року російські таємні операції використовують іноземних громадян в політиці, бізнесі і організованій злочинності. Кремль змінив свій спосіб роботи. Сьогодні активніше використовує проксі-агентів розвідки. Проксі-актори, вони часом не знають взагалі свого роботодавця і можуть працювати через певні там підставні фірми, підставних людей. І, наприклад, у 2023 році The Wall Street Journal повідомила, що пов'язаного з Кремлем бізнесмена Артема Уса звинуватили в незаконному експорті американської військової зброї до Росії. Пізніше видання також повідомило, що він втік до Росії після домашнього арешту в Італії. Російські джерела фінансування таких різних розвідувальних операцій дуже можуть варіюватися. Від державної скарбниці прямого фінансування до таємних каналів. І таємні канали – це один із значно дієвіших способів, тому що таємні канали, там якісь державні фонди і так далі, вони можуть перебувати під санкціями, а таємні канали часто це простір, таке великий простір для роботи, для того, щоб забезпечувати оперативникам необхідні ресурси для їхніх місій. Цікавий факт, що зараз російський уряд пропонує африканським країнам такий пакет виживання режиму в обмін на природні ресурси. Можливо, ви читали цю новину, про це також писали наші ЗМІ. І ця пропозиція надійшла після ребрендингу групи Вагнера на африканський корпус, контрольований Кремлем. Згідно зі звітом, з одним зі звітів, Росія видобула золото в Африці на $2,5 мільярди. І звідси, ймовірно, фінансувалися її операції в Україні. А от в нейтральних країнах
такі як Австрія і Швейцарія, російські шпигуни працюють в посольствах. Вони і скрізь використовують посольства насправді, але Австрія і Швейцарія є таким джерелом, де дуже однією з найбільш ефективніших є їхня робота. І використовують, тому що перевагу, звичайно, дипломатичного прикриття. І за даними Financial Times, близько 150 відомих російських агентів все ще діють під своїм дипломатичним прикриттям. В рамках операції New Recruits ГРУ і ФСБ розширили пошук кадрів, включивши призовників і студентів до цього вербування. Інтенсивні стажування в Росії чи спільні наукові табори супроводжуються невинними завданнями. Студенти можуть картографувати університетський кампус чи займатися, робити фотозйомку інфраструктури. І, звичайно, ці всі навички потрібні для того, щоб потім можливо їх застосовувати на території України. Якщо детальніше говорити про цю операцію, то це кампанія, яку, за даними видання Intelligence Online, розпочала ФСБ в 2022 році з метою залучення молоді до роботи в спецслужбах. Ця ініціатива навіть мала такий конкурс, який тривав з травня по жовтень і був спрямований на студентів російських і іноземних університетів. Метою було виявлення і вербування потенційних кадрів для роботи в розвідці і контррозвідці. У відповідь на такі дії ФСБ, Служба безпеки України і Національна поліція ініціювали кампанію «Викрий агента ФСБ». Ця програма спрямована на інформування молоді про методи вербування, які використовує Росія, зокрема через соціальні мережі і месенджери. І з початку року, насправді, було зафіксовано щонайменше 14 випадків, де підлітки були завербовані для участі в терористичних актах. Якщо говорити про діяльність ФСБ, чи Служби зовнішньої розвідки, чи ГРУ, то хочу наголосити на роботі такого підрозділу, як П'ята служба. П'ята служба – це підрозділ, який ще був в епоху КДБ і вербував випускників і магістрантів з кафедри іноземних студій іноземних мов, дипломатичних факультетів. І студенти останніх курсів, молоді офіцери армії, становили основний резерв агентів, які отримували елітний статус і привілеї за обіцянки розвідки. Незважаючи на те, що багато хто вважає, ніби ФСБ зараз немає прямого аналога цієї п'ятої служби, насправді в структурі нинішнього ФСБ існує саме такий підрозділ. І офіційно він називається Служба оперативної інформації і міжнародних зв'язків. І успадкував функцію КГБівського п'ятого якраз саме цього управління, контррозвідку в державах колишнього Радянського Союзу. У 2023 році до ФСБ було приєднано частину цих функцій і ще прикордонної служби. І зараз фактично сама ж п'ята служба ФСБ містить департамент оперативної інформації і міжнародних зв'язків. Саме цей департамент, він може займатися роботою зі студентами і вербувати їх. Зокрема, наприклад, також 9-й директорат в цьому департаменті нині активно діє проти України. Якщо говорити про історії, які стали публічними, що стосуються шпигунської діяльності в європейських університетах, то їх не так багато, тому що ми розуміємо, що це є певні спецоперації, це є частина операції є під грифом таємно, особливо коли мова йде про якийсь високий рівень доступу, який шпигуни мали до певних процесів, чи розробок, чи до будь-яких процесів і високого рівня в країнах Європи.
Отож, якщо говорити, наприклад, про те, хто ж проникав і куди в європейські університети, структури, то, наприклад, 26 березня Guardian повідомила, що росіянин Сергій Черкасов під прикриттям отримав ступінь магістра в університеті Джона Хопкінса і виграв стажування в Міжнародному кримінальному суді. В тому суді, де зараз розглядається справа щодо Путіна, Львови Білової та інших трьох керівників російського, Збройних сил Росії. І він видавався за громадянина Бразилії на ім'я Віктор Мюллер Ферейра. Влада Сполучених Штатів повідомила, що вона вважає Черкасова співробітником ГРУ. Ще один дослідник, який працював в Німеччині у 2022 році, був затриманий німецькою прокуратурою. Йдеться про такого собі пана Ільнура, який працював в Баварському університеті і мав доступ до конфіденційних даних. А зокрема, мова йде про інформацію про Європейську космічну програму Райн. Тобто це програма, яка останній свій супутник випустила у 2023 році. І зараз він отримав умовну, і ще один його спільник не отримав вирок. Він якраз працював в дипломатичному відомстві, і наскільки я пам'ятаю, зараз влада Німеччини вимагала, щоб його, тобто, скажімо так, його депортували з країни. Також в тому ж 2022 році в Норвегії за шпигунство на користь Росії затримали бразильця Жосе Асіс Джіамарія, який насправді був росіянином на ім'я Михайло Мікушин. Він працював дослідником в сфері арктичної безпеки і гібридних загроз в університеті Тромсе. Його підозрили тоді, коли він фотографував в заборонених зонах на стратегічно важливій півночі Норвегії. Ну і, власне, варто звернути увагу, що це мова йде знову про бразильця. Чому? Чому буває так, що кілька разів ми згадуємо тут країни Латинської Америки, тому що це країни, де Росія дуже добре працює з студентами, дуже добре вербує свою мережу. І Бразилія – це одна з країн, де такі процеси є найбільш помітними. Крім того, в 2024 році в Словенії затримали, тобто не затримали, запідозрили, що Росія надсилає шпигунів під виглядом студентів Росії, що викликало занепокоєння щодо можливого шпигунства. Це відбувається поява дорослих студентів з Росії, це історія там не лише Словенії, так, а й інших університетів. На перший погляд немає нічого дивного в цьому, тому що всі мають право і доступ до освіти. Але часто, коли це люди, скажімо так, дорослі студенти, да, це люди, наприклад, там 40 плюс, 50 плюс, і вони беруть участь в якихось дискусіях, поширюють російські наративи, чи ще щось, і, зокрема, навчаючись на різних там студіях міжнародних відносин і так далі. Ймовірно, що вони можуть бути шпигунами Росії. І з такими людьми варто бути обережними. Наприклад, одна дівчина, яка навчається в університеті в Японії, розповідала про одну таку пані з Росії, яка навчається на цьому факультеті міжнародних відносин, і вона дуже часто поширює там російські наративи. І мені кажеться, дівчина, я не розумію, чому вона там навчається, адже вона вивчає японську культуру і все інше, бо вона себе так позиціонує, чому вона на цьому факультеті. Я погуглила її біографію і з'ясувала, що вона там мала нагороди від Московського державного університету, потім від інших урядових російських структур. І це абсолютно звичайне явище, коли такі люди такого рівня, вони працюють на ФСБ,
тому що нічого не змінилося з часів Радянського Союзу, коли могли зайняти посади певні, могли мати доступ до освіти, до якісної ті, хто співпрацював з спецслужбами, хто був в комуністичній партії. Росія це все наслідувала, вдосконалювала, і зараз маємо те, що маємо. Крім таких публічних історій про те, що вдалося, які стали відомі медіа про російських шпигунів в університетах, є також викладачі, дослідники європейські, які вільно поширюють російську пропаганду. Чи вони справді вірять в російську культуру і в російську історію, так само, як ці радянологи? Чи вони корисні ідеологи і просто захоплюються Росією, чи вони справді агенти ФСБ? Питання, звичайно, дискусійне, але це цілком можливо. Наприклад, Тім Гейворд, професор політичної теорії навколишнього середовища в школі соціальних і політичних наук Единбурзького університету, директор Інституту «Справедливий світ». У 2022 році він поширив повідомлення російського представника в ООН, який назвав авіаудар по пологовому будинку в Маріуполі фейком, додавши: «Поки ми ще можемо почути обидві сторони історії, ми повинні продовжувати прагнути до цього». Тут звучить наратив про те, що ми повинні чути Росію. Росія має свою точку зору, своє повідомлення, і цікаво, що він взагалі працює саме теж з темою протидії дезінформації, цей професор, і поширює сам пропаганду. Незважаючи на критику за поширення проросійських наративів, він продовжує викладати. Більше того, в 2024 році Тім Гейворд очолив новий курс в університеті під назвою «Пропаганда і цензура в демократіях». Я вважаю це прекрасно в лапках. Пол Маккей, професор генетичної епідеміології в університеті також Единбурга, поширював сумнівні твердження про хімічні атаки в Сирії і піддавався критиці за передачу інформації про дослідників воєнних злочинів особі, яка видавала себе за російського агента. Ще один Глен Дізен, професор університету Південно-Східної Норвегії, працює в школі бізнесу історії соціальних наук, кампусі Вестфолд, регулярно виступає на російському телеканалі РТ. Тут вже більше, здається, нічого говорити не треба. І публікує матеріали, які підтримують російські наративи. Так, в Норвегії його критикували за це, і медіа, і Норвезький Гельсінський комітет за поширення російської пропаганди. Більше того, зверталися до університету з приводу його публікацій, але він далі продовжує працювати. Більше того, я читала одну з його статей нещодавно, і коли про нього збирала інформацію, то багато статей в нього про те, що в світі панує русофобія, і більше того, він русофобію порівнює з антисемітизмом. Вплив. Коли ми говоримо про вплив, про російських шпигунів у Європі і про те, скільки може бути методів і джерел, то важливо згадати про гроші. Якщо говорити про те, чи отримують напряму європейські університети гроші від Росії, то таку інформацію знайти практично неможливо, тому що таких досліджень там зазвичай немає, і тільки десь поодинокі випадки, але деякі дослідження мені вдалося знайти. Наприклад, про університети Великої Британії. У 2022 році організація Open Democracy виявила, що принаймні 14, зверніть увагу, 14 провідних університетів Великої Британії отримали фінансування з російських джерел. Цифри там були оприлюднені відповідно до закону про свободу інформації і охоплювали останні 5 років. Мене така інформація дещо лякає, тому що
Це стосується лише Великої Британії, а якщо досліджувати ситуацію в кожній країні, так, і отримати ці фінансові звіти про надходження коштів, ми можемо бути дуже неприємно здивовані. Наприклад, університет Оксфорда прийняв понад 5 мільйонів євро від російських донорів, включаючи 2,6 мільйонів від Сеїда Гуцерієва, сина олігарха Михайла Гуцерієва, який сьогодні під санкціями. Ноттінгемський університет прийняв фінансування для стипендії російського уряду вартістю 12 тисяч фунтів стерлінгів, а також 113 тисяч фунтів стерлінгів у вигляді фінансування від російського університету. Королівський університет в Белфасті отримав майже 47 тисяч фунтів стерлінгів на президентську стипендію Росії. Після першого прийняття гранту, звичайно, він заявив, що дію гранту призупинено і більше таких історій не повторювалось. Тобто мова йде про 14 університетів, і туди входить і Единбурзький університет, і Кембриджський також. Тут можна детальніше подивитися інформацію на сайті Open Democracy, я тут теж залишаю посилання. Фінансування Росією освітніх програм і стипендій для іноземців теж відіграє дуже велику роль в поширенні впливу через освіту в шпигунів. І, наприклад, одна з таких програм, як глобальна освітня програма, започаткована відповідно до указу Путіна 2013 року. Вона фінансує навчання російських громадян в профільних університетах світу, включаючи європейські, з подальшим працевлаштуванням в Росії. Тобто обов'язково ті, хто бере участь в програмі, повинні повернутися в Росію. Загалом в програмі брали участь щонайменше 718 осіб, які навчалися в 288 університетах 32 країн світу. Ну, важливо додати, що ця програма якби припинила свою діяльність, хоча в 2023 році знову заявляли про те, що в 25-му році знову заявляли про те, що її діяльність буде відновлена. Крім того, російський уряд надавав і продовжує надавати президентські урядові стипендії, які могли використовуватися для навчання як вітчизняних, так і в закордонних закладах освіти. Ці стипендії охоплювали широкий спектр спеціальностей, включаючи інформаційні технології, безпеку, технічну фізику, мехатроніку та інші. Якщо ж говорити про те, скільки навчається студентів іноземних сьогодні в Росії, то цікаво те, що в 2024 році понад 41 тисяча студентів навчалися за державними стипендіями, а інші вступили на комерційній основі і на тих умовах, що громадяни Росії. І в 2024 році кількість іноземних студентів Росії становила 389 тисяч. І насправді це найвищий показник з 1990 року. І це в розпал війни в Україні. Крім того, в Росії є національний план, за яким до 2030 року вони планують збільшити кількість іноземних студентів до 500 тисяч. Сьогодні Московський державний університет також встановив рекорд у 2024 році, прийнявши 2900 іноземних абітурієнтів. Крім того, в Росії були запущені унікальні освітні програми. І одна з таких програм – курс з кібербезпеки Positive Hack Camp для іноземних студентів. В основному йдеться про студентів з Латинської Америки, Індії, Близького Сходу. І європейських студентів, звичайно, зараз дуже мало в Росії, там близько 1%. Але Росія продовжує працювати з тими континентами, які чутливі до її впливу. І, на жаль, Україна взагалі дуже не має достатньо добре встановлених зв'язків з цими країнами, там погано працюють наші посольства, і така прогалина, недопрацювання і зі сторони України, воно
шкодить нам, а Росії, навпаки, працює на користь. Якщо ж говорити про цю програму з кібербезпеки, то у 2024 році в СБУ повідомили, що мають документи, які містять інформацію про розгортання всієї російської системи протидії кіберагресії, яка існує щонайменше 2016 року на національний рівень. І в рамках цієї ініціативи офіцери запасу, розвідки і ФСБ навчають студентів ведення кібернаступальних дій у технічних і військових університетах Росії. Більше того, після закінчення навчання, звичайно, талановиті студенти можуть працювати в органах державної розвідки чи ФСБ. Крім того, в СБУ повідомили, що під час навчання студенти можуть бути також залучені до створення програмного забезпечення і вивчення систем логістики, електроенергії і водопостачання різних країн, зокрема України, і це може бути використано під час війни в Україні. Якщо ж ми говоримо про цю програму, то це може бути саме цей Positive Hack Camp і Positive Education. Тобто це міжнародна освітня програма, яка офіційно, як йдеться на сайті програми, з практичної кібербезпеки, організована російською компанією Positive Technologies за підтримки Міністерства цифрового розвитку. І програма стартувала в серпні 2024 року в Москві. І тоді вона тривала 2 тижні, взяли участь там 70 студентів якраз з цих країн, не європейських: Саудівська Аравія, Індонезія, Малайзія, Бангладеш, Бразилія, Південно-Африканська Республіка. А Positive Education – це вже ширша програма, це ініціатива цієї російської компанії, під час якої навчають етичному хакерству і іншим дисциплінам в сфері інформаційної безпеки. Офіційно вони повідомляють, що ця програма спрямована на підготовку фахівців, здатних виявляти, аналізувати вразливості в інформаційних системах. Зокрема, шляхом моделювання дій зловмисників через офіційне моделювання атак. Але неофіційно ми розуміємо, що фактично там може відбуватися навчання і підготовка хакерів, які працюватимуть на Росію, на російський уряд, можуть вже здійснювали і здійснюватимуть хакерські атаки на Україну та країни Європи. Вплив Кремля на наукові дослідження і розробки. Хочу нагадати, що з 2022 року, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, більшість європейських структур наукових призупинили діяльність з російськими науковими структурами, і залишилися лише поодинокі випадки співпраці, і тому в цьому випадку відіграє роль більше така якась неофіційна, неінституційна діяльність. Але є деякі установи, які продовжують працювати. Що ж таке Об'єднаний інститут ядерних досліджень? Об'єднаний інститут ядерних досліджень охоплює 18 країн. Україна там теж була. Вийшла з організації після повномасштабного вторгнення. Він знаходиться в місті Дубно біля Москви і фінансується понад 80% з російського бюджету. Сьогодні ця структура продовжує співпрацю з європейськими науковими центрами, як, наприклад, з Європейською організацією з ядерних досліджень. І хоч офіційно там 30 листопада 2024 року організація заявила про припинення співпраці з Росією, але незважаючи на це, все одно ОІЯД має окрему угоду, яка залишається чинною. Але при тому журналісти заявили, що це співробітництво є обмеженим. Наприклад, вони працюють над тими проектами, які розпочинали до повномасштабного вторгнення, і спільні проекти не розпочинають. Більше того, ця
структура ОІЯД за базою даних Open Sanctions працює з щонайменше 78 інститутами, які перебувають під санкціями США, Європейського Союзу, Японії і інших країн за придбання і спроби придбання товарів для підтримки російської армії. Тобто може бути, хоча неофіційно або не напряму, але деякі організації європейські або люди, які працюють в деяких організаціях, як Європейські організації з ядерних досліджень, вони можуть продовжувати співпрацювати з Росією над певними дослідженнями, і що становить велику небезпеку. Так, ще хтось підключається. Ще одним таким інститутом, який теж може становити загрози, який сьогодні працює в Росії, є Національний науково-дослідний інститут розвитку зв'язку. Ним керують екс-офіцери Служби зовнішньої розвідки і ФСБ. Офіційно вони називають себе некомерційною неурядовою організацією, яка організовує там різні конференції, стажування в Європі. Офіційно було зареєстровано цю структуру у 2020 році. Прошу, так, секунду, треба. Угу. Отож, тут офіцери спецслужб і прокремлівські пропагандисти під приводом сприяння таким налагодження культурних відносин поширюють думку про те, що Захід ворог, процвітання полягає в дружбі з Росією. І, звичайно, що основними цілями для них є перспективні студенти і молоді науковці, яких, зрештою, можуть готувати до шпигунської діяльності на користь Росії. Цікавий факт, як пише видання «Інсайдер», експертними дослідженнями і аналізом інституту користуються управлінням міжрегіональних культурних зв'язків із зарубіжжям Адміністрації Президента України, Міністерство закордонних справ, Агентство зовнішньої допомоги і культурного обміну Россотрудничество, П'ята служба ФСБ. Інститут орієнтований насамперед на молодих науковців віком від 20 до 40 років. І як поділився The Insider один вірменський студент, протягом стажування нам постійно нагадували про те, що без Росії ми були приречені стати рабами Заходу. Одного разу вони випадково запитали мене, чи є у мене родичі в Європі. Почувши мою негативну відповідь, втратили до мене інтерес. Серед ключових доповідачів на цих конференціях, остання з яких відбувалася в Братиславі, є, наприклад, генерал Гасум'янов, він якраз один з очільників цього інституту, колишній керівник Академії служби зовнішньої розвідки Микола Грибін і колишній прем'єр-міністр Словаччини Ян Черногорський, який очолює асоціацію «Друзі Криму». Ще одна організація, яка продовжує свою структуру, велика структура, яка продовжує свою діяльність і впливає на розробки і загалом на ситуацію у світі і посилює вплив Кремля. До 2022 року Росатом активно брав участь в спільних проєктах з європейськими партнерами, але, звичайно, що зараз майже всі проєкти призупинені. Всі та не всі. Тому що, наприклад, французька державна енергетична компанія і її дочірня структура Рематом продовжують співпрацю з Росатом у сфері ядерного палива і технологій. І вони також тобто можуть займатися якимось новими розробками, хоча офіційно вони якби кажуть, що нових проєктів в них немає. Тому, оскільки Росатом не може мати зараз такого потужного, як раніше, впливу на Європі, і більшість співпраці, майже вся співпраця призупинена проекти, він розширює свій вплив на інші континенти, на інші країни. Наприклад, фінансує різні можливості освітнього і культурного обміну в галузі науки, технологій, інженерії, математики для підтримки зусиль
Кремля щодо м'якої сили в Африці. Станом на січень 2020 року можна сказати, що там навчалося близько 300 студентів з понад 15 країн Африки за ядерними спеціальностями. Також варто додати, що незважаючи на повномасштабку, бізнес Росатома процвітає. Наприклад, у 2022 році повідомили, що зовнішні продажі перевищили 10 мільярдів доларів, що приблизно на 15% більше, ніж минулого року. Загальний обсяг замовлень в Росатома за кордоном становить близько 140 мільярдів доларів. І так, зусиллями деяких країн, членів Європейського Союзу, як от залежно від компанії Угорщина, Росатом досі залишається поза санкціями Європейського Союзу. Як протидіяти, в принципі, Росії в Європі? Я на це питання відповідаю вже не під час кожної лекції. І єдине, що найбільш дієвішим може бути і може працювати, це поширення правди про війну, про воєнні злочини в Україні. Для цього потрібно перевіряти, вміти інформацію, розрізняти російську пропаганду, фейки, маніпуляції, тобто використовувати лише надійні медіа, а не якісь невідомі телеграм-канали чи якісь невідомі сайти-сміттярки, яких Росія дуже багато створювала і продовжує створювати. Важливо перевіряти інформацію, чи справді це було сказано тією чи іншою людиною, яка дата, коли ця інформація з'явилася, так? Кому це може бути вигідно, які емоції викликає у нас ця інформація. Тобто вчитися розпізнавати російську пропаганду і розповідати іноземцям, що саме от та чи інша публікація, чи той чи інший сайт є там сайтом, який поширює фейки, дезінформацію, який поширює російську пропаганду і грає на руку Кремлю. Що це частина великої війни, що це частина інформаційної війни, яку веде Росія проти України, і не лише проти України, а взагалі всього цивілізованого світу. Крім того, щодо впливу Росії у Європі, щодо певних підозрілих дій, чи щодо мови ворожнечі, яку можуть поширювати, наприклад, росіяни, та якісь заклики, варто звертатися в відповідні органи в країнах, які займаються там протидією дезінформації, мові ворожнечі, а також і до поліції, якщо є якісь заклики чи погрози. Насправді зараз в кожній країні є органи, які зосереджуються на протидії дезінформації, пропаганді, на протидії. Я знаю навіть, що, наприклад, в Чехії дуже активно цей процес розвивається. Там чимала кількість справ розглядається в судах щодо притягнення росіян до відповідальності, які там сприяли поширенню російської пропаганди, мові ворожнечі. Тому важливо зосереджуватися на цих речах. Що ж, дякую всім за увагу. Тут я також ще лишаю інформацію з попередньої лекції про те, як розпізнати фейк і маніпуляцію. Тобто фейк – це повністю підроблена новина, маніпуляція – це не завжди фейк. Це може бути якась надана неповна інформація і навмисне її приховування, або, наприклад, може бути фото там із Сирії, але можуть підписати, що це фото з України, там, умовно кажучи, якихось зруйнованих будинків. Тобто фото дійсне, воно справді є, але воно не стосується України. Ну і тут також основні поради від проєкту медіаграмотності, нота є нота про те, як фільтрувати інформацію, перевіряти. Як я вже згадувала, потрібно перевірити джерело, хто це каже, чи відоме джерело, чи є в нього сайт, контактна інформація, редакція, знайти підтвердження в інших джерелах, подивитися на дату, перевірити фото або відео, перекористовувати в Google, дуже легко можна перевірити фото і відео, якщо це якесь фейкове фото, відео, воно відразу, ви зможете побачити
велику кількість, усі результати за цим фото різних сайтів там, і так далі. Проаналізувати мову, яка звучить в тій чи іншій публікації, тобто сильні емоції, капслок, багато знаків оклику – це сигнал. І варто розуміти, що під час інформаційної війни, під час поширення пропаганди, в першу чергу, з чим працює ворог, щоб завдати удару, це з нашими емоціями, з нашим психоемоційним станом. І тому важливо зберігати здоровий глузд і перевіряти інформацію, не вестися на емоційні заклики і не поширювати, поки ви у цьому не впевнені. Що ж, дякую усім за те, що сьогодні вирішили долучитися. І зараз я подивлюся запитання у чаті. Так. Ага. Чи є північно-корейські студії у Європі? Бо в цілому це однакові підсанкційні країни, як Іран та інші. Насправді не знаю, чи є північно-корейські студії у Європі. Можу сказати, що є просто типу критичне вивчення предмету в даному випадку, і взагалі більш ширше вивчення цього континенту, але я точно не впевнена. Можливо, вони десь є, але вони можуть мати не таке пропагандистське спрямування, як російські студії. Стосовно студентів Росії у Словенії, там один зі шляхів легалізації іноземців. Висока планка віку встановлена для студентів та доступна ціна. Ну так, це може бути. Лекція вже закінчилась. Так, якщо у когось ще є питання, можете озвучити голосом. Або я буду завершувати. Дякую. Дякую вам, що долучилися. Сподіваюсь, вам було корисно. І ви почули для себе щось нове. Було дуже цікаво. Дякую, я рада, що вам було цікаво. Добре, всім тоді, так, зупиню зараз запис. Так.